У Європі стартують продажі Opel Frontera 2024 року. Знаменита модель повертається на ринок у новому форматі, як компактний кросовер. Новий Opel Frontera – недорогий сімейний кросовер, який замінив модель Crossland. Його пропонують у гібридних та електричних модифікаціях на 5 або 7 місць. Новий Opel Frontera базується на платформі Common Modular Platform від Stellantis, як, наприклад, Peugeot 2008. Frontera доступний як у версії м'якого гібрида з бензиновим двигуном, так і у версії електромобіля. Opel більше не пропонуватиме дизель, та й механічна коробка теж залишилася в минулому. Під капотом м'якого гібрида знаходиться 1,2-літровий трициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом з 48-вольтовою архітектурою, який пропонується у двох варіантах потужності – 100 кінських сил і крутний момент 205 ньютон-метрів або 136 кінських сил і 230 ньютон-метрів крутного. В обох випадках його підтримує електродвигун потужністю 28 кінських сил, який безпосередньо інтегрований у 6-ступеневу автоматичну коробку передач з подвійним щепленням. При цьому заявлена витрата палива становить 5,5 літрів на 100 кілометрів. Альтернативно доступна Frontera Electric. Її електродвигун розвиває потужність 113 кінських сил. Ємність батареї складає 44 кВт-години, а запас ходу становить 305 км. Також пізніше має з'явитися версія зі збільшеним запасом ходу до 400 км. Максимальна потужність заряджання досягається на рівні 100 кВт за 26 хвилин з 20 до 80%. Порівняно з попередньою моделлю Crossland, новий Opel Frontera став значно більшим. Позашляховик збільшився завдовжки більш як на 20 см. Візуально Frontera має типову для Opel передню частину візор, яка була представлена на Astra. Вона включає світлодіодні фари з контрастним за кольором елементом, що імітує решітку радіатора, а також вперше логотип нового Opel Blitz. Незважаючи на збільшену довжину, позашляховик виглядає дуже компактним завдяки широкій задній стійці, яка розділяє салон та багажник зовні. Ззаду також розташовані розділені по горизонталі задні ліхтарі, дизайн яких чимось нагадує моделі Genesis. Додаткові повітрозабірники спереду та ліхтарі ззаду підкреслюють колісні арки. Контрастні за кольором сплітери та фартухи, а також запропонований захист днища придають певну позашляхову привабливість Frontera. В інтер'єрі Opel Frontera 2024 року переважає чітка лінія дизайну, що почалася ще з Astra. Компанія наголошує, що особлива увага приділяється зручності використання. При цьому в базовій версії доступна тільки так звана смартфонна станція, яка не має інформаційно-розважального дисплея. Натомість стільниковий телефон просто інтегрується в систему через програму, замінюючи центральний екран. Їм легко керувати за допомогою кнопок на кермі. А в більш оснащеній комплектації GS вже доступна комбінація з двох 10-дюймових екранів, розташованих поруч один з одним, що включає інформаційно-розважальну систему та бездротове підключення Apple CarPlay та Android Auto. Приємно, що Opel досі застосовує класичні кнопки клімат-контролю. Frontera також пропонує безліч практичних полиць та 4 порти USB у кабіні. Сидіння мають виїмку на подушці сидіння. Компанія заявляє, що таким чином знімає навантаження з куприка водія та пасажирів, роблячи тривалі поїздки ще більш комфортнішими. Багажник новинки вміщує 460 літрів, а при складених задніх сидіннях утворюється 1600 літрів вантажного простору для зберігання речей. Якщо цього недостатньо, Opel пропонує додатково рейлінги на даху, щоб забезпечити місце для додаткових речей. Завдяки цьому в Opel Frontera можливо додати до 200 кг додаткового навантаження на дах. Кросовер має наступні розміри: довжина 4385 мм, ширина 1795, висота 1635 та колісна база 2670 мм, диски на 16 або 17 дюймів. Новинка обладнана системами допомоги водієві, такими як утримання у смузі руху, задні датчики паркування, попередження про зіткнення, активне безпечне гальмування, розпізнавання дорожніх знаків,
круїз-контроль з обмеженням швидкості та попередження про сліпі зони. Opel Frontera 2024 вже доступний для замовлення в Європі в двох комплектаціях – початкова Edition та більш оснащена GS. Ціна на Frontera стартує від майже 24 тисяч євро за варіант із м'яким гібридом на 100 кінських сил у комплектації Edition та від майже 27,5 тисяч євро у комплектації GS. Варіант з м'яким гібридом на 136 коней коштує від 25 700 євро в комплектації Edition і від 29 200 євро за GS. Ну і вартість електричної моделі починається від майже 29 тисяч або 32,5 тисяч євро в залежності від комплектації. Маючи набагато солідніший зовнішній вигляд, Frontera займе місце між більш орієнтованим на міський спосіб життя Мока і набагато більшим Grandland, який нещодавно отримав наступника. При цьому новинка пропонує значно більше місця, ніж у Crossland, має прийнятну ціну та доступна як із двигуном внутрішнього згоряння, так і в електромобілі.